379 заявок, перепрошую, 397 заявок, які надійшли від людей, які готові переїжджати в модульну зустрічу. А які це переважно громади? Переважно це Полтавська громада, будемо відверті. Ситуація наступна, там майже 50 людей з інвалідністю, 40 дітей віком до, ну, не буду давати інформацію, тому що не згадаю по пам'яті, скільки до 3-6 років, є десь 8 осіб, всі інші діти вже шкільного, школяри. І наступне, всі інші, це АІ, люди з інвалідністю, всі інші просто сім'ї, які розташовані в містах компактного проживання в Полтаві, які, наприклад, сплять в спортивних залах на підлозі, які задоволені перейдуть до там вже. Там планується харчування, безпека, всі питання. Це ж модульні будиночки, вони ж, здається, гуманітарна допомога з Польщі надійшла, так? І Великобританії. І Великобританії. А облаштування, це все відбувалося за кошти обласного бюджету? За кошти обласного бюджету відбувалося підведення мереж, підготовка фундаменту, це фактично благоустрій території і відповідної роботи по під'єднанню. Все, що знаходиться в будиночках, надали нам фактично донори, партнери міжнародні, ну, крім там безпекових питань, камери, наприклад, які в містах, деякі кондиціонери ми доставляли за кошти обласного бюджету, ті, які не входили в ці будиночки.